Доброго вечора. В ефірі новини. В студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо наш випуск з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Сьогодні відбулося засідання колегії облдержадміністрації. Заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я Ірина Сисоєнко відвідала Миколаївщину з метою контролю за впровадженням медичної реформи. У Миколаєві стартували обласні змагання із кінного спорту. Заходи соціального захисту учасників антитерористичної операції, робота центрів допомоги демобілізованим бійцям, початок опалювального сезону і, звичайно, підготовка до виборчого процесу в регіоні. Такі питання розглядали сьогодні під час засідання колегії Миколаївської обласної державної адміністрації. Указом президента номер 150 від 18 березня визначено шляхи забезпечення і вирішення нагальних питань демобілізованих учасників бойових дій. Основний пункт документу стосується надання учасникам АТО та родинам загиблих воїнів відповідних статусів. 1966 жителів нашого регіону вже його отримали. 59 осіб оформили інвалідність. Майже 3800 – це люди, які мають статус учасника АТО. Це в цілому. Всі ці люди, які отримали статус, вони потрапляють до єдиного державного реєстру, автоматизованого реєстру пільговиків і отримують пільги, передбачені чинним законодавством. Основне завдання в даному випадку органів соціального захисту – направляти необхідні документи для включення прізвищ людей у базу даних. Всі, кому до 5 травня поточного року вже встановлено статуси, згідно з постановою Кабміну, мають право на щорічну виплату. 1342 громадянина з числа учасників АТО одержали до 9 травня допомогу. На ці цілі в Миколаївській області витрачено 1 149 тисяч гривень. Зараз хто набуває статус, цю одноразову виплату вони отримають в наступному році. Тому обов'язково повинен бути учасник АТО включений до цієї бази. Станом на 15 жовтня до головного управління Держгеокадастру Миколаївської області звернулось майже 5 тисяч військовослужбовців. За результатами розгляду паперів прийнято 1864 рішення про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою. Щодо відведення 2628 земельних ділянок на загальну площу 3580,09 гектара. Із них за останній місяць 378,31 гектар. При цьому, якщо дивитися по надходженню і розпорядникам, органами місцевого самоврядування прийнято 67 рішень про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення 831 земельної ділянки на загальну площу 93,97 гектара. Із них за поточний місяць 6,31 гектара. Вище вказаним управлінням було оформлено і наказ щодо резервування ділянок. Він вже є двічі поновленим. Ви можете мати живу картинку онлайн, яка відображається стосовно тих земель, які вже були передані, і земель, які були зарезервовані попередньо. І маємо живу ситуацію, коли учасники антитерористичних операцій або їх довірені особи або представники законні мають змогу, може, більш детально вивчити те питання, де б вони хотіли мати цю земельну ділянку в межах нашої області, або яким чином вони можуть спростити цю процедуру для себе. Павло Москальов, Артем Балібов, Сергій Єрмаков, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Реалізація медичної реформи на місцях повинна пришвидшитися. А народні депутати зроблять для цього все можливе. Про це йшлося на зустрічі заступника голови Комітету з питань охорони здоров'я Ірини Сисоєнко з керівниками медичних установ Миколаївщини. Реформування медичних закладів триває вже не перший рік. З'явилась посада сімейного лікаря. З відкриттям амбулаторій медицина ще більше наблизилась до людей. Відтепер мешканцям області не потрібно їхати до лікарні за кілька кілометрів. Однак на цьому ані Міністерство охорони здоров'я, ані профільний комітет Верховної Ради зупинятись не збираються. Першим шагом міністр пропонує зробити те, що перевести їх із бюджетних учреждень, изменить им организационно-правовую форму и сделать из них государственные или коммунальные неприбыльные предприятия. Почему это важно? Потому что самое главное, что произойдет тогда? Тогда в этой ситуации главврачам уже ни государство, ни закон не будет говорить, на что должны тратиться деньги, которые получает больница.
Така форма роботи лікарень дуже популярна в світі і добре зарекомендувала себе протягом 30 років. Сучасна українська система фінансування за принципом «гроші-ліжко» існує ще з радянських часів. Нововведення на законодавчому рівні навпаки спрямує кошти за пацієнтом, адже останній зможе сам обирати собі медичний заклад, а не бути, так би мовити, прив'язаним до місця проживання. Буде можливість офіційно не тільки отримати гроші з державного або місцевого бюджету, а также получать деньги со всех других источников финансирования. То есть в том числе это и легализация того количества определенного там, теневых денег, которые существуют сегодня в нашей стране, в медицине. Тобто праця лікарів повинна стати послугою, за яку сплачуються гроші. Керівники медичних установ підтримують такі нововведення, однак існує багато чинників, які гальмують реформування, зокрема цінова політика фармацевтичних фірм. На сьогоднішній день ми тратимо дуже багато лишніх грошей на те, щоб задовольнити потреби бізнесових структур фармацевтичних. Якщо в реєстрації, як вони його нам запропоновують, по яких цінах, нічого не зміниться, то нічого не буде. Таких проблем під час реформування виявляється достатньо. Нардепи пообіцяли розглянути ці питання на найближчому засіданні профільного комітету. Крім того, регламент дозволяє виносити на розгляд Верховної Ради питання без узгодження з комітетом, що значно пришвидшить роботу в цьому напрямі. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Одним з прикладів реформування медичної галузі є відкриття сімейних амбулаторій. Вони діють майже в кожному мікрорайоні обласного центру. Амбулаторія номер 4 по вулиці Васляєва вже друга на цьому тижні, що відкривалася. 4 роки цей об'єкт будував підрядник, і лише після його заміни на сумлінного амбулаторія готова приймати перших пацієнтів. До речі, тут матимуть змогу отримати медичну допомогу майже 29 тисяч мешканців Ленінського району. В основному це Широка Балка, Кульбакіне, ПТЗ. Людям тепер не потрібно їхати на прийом до лікаря аж у поліклініку на вулиці Космонавтів. За півгода ще одна великолепна поліклініка за дуже небольшие средства. Це 2 мільйони з хвостиком і от такий результат в течение 6 місяців. Це отлична робота, це вже третя амбулаторія, яку ми відкриваємо за останню неділю. Ми просто йдемо к окончанню бюджетного року з дуже хорошими, високими результатами і показателями. Стрічку урочисто перерізано, кабінети оглянуто. Мешканці навколишніх мікрорайонів дійсно отримують якісну і, що головне, вчасну медичну допомогу. В цій амбулаторії буде працювати 10 врачів, із них 6 терапевтів, 2 сімейних врача і 2 педіатра. І около 20 чоловік медсестер, це участкова служба, це фізіотерапевтичний кабінет, маніпуляційний кабінет. Тут працювати на постійній основі буде кабінет акушер-гінеколога. У нас працює 2 акушер-гінеколога, і ми навіть курируємо беременних. Будівництво сімейної амбулаторії обійшлося міському бюджету в суму понад 2 мільйони гривень. Ще майже 600 тисяч витратили на обладнання кабінетів. Для амбулаторії купили 10 комп'ютерів, і лікарі зможуть працювати за програмою поліклініка і мати доступ до єдиного реєстру пацієнтів, який почне функціонувати з нового року. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У системі державних закупівель на сучасному етапі запроваджуються інновації. З нововведеннями в регіонах користувачів знайомлять фахівці Міністерства економіки України. Сьогодні семінар відбувся і в Миколаївській області. Є 2 ключові речі, які сьогодні відбуваються у сфері держзакупівель. Перш за все, в багатьох областях України вже знайомі з інноваційною електронною системою здійснення державних закупівель під назвою «Прозоро». Проєкт розпочато відразу після Революції Гідності активістами волонтерського руху. На початку цього року його підтримали усі гілки влади. Зараз відбувається його пілотування по всіх регіонах України, але вже з нового року, і це якраз друга частина, чим ми займаємося, крім самого проєкту, ми також займаємося розробкою закону про закупівлі. І вже з початку 2016 року ми плануємо після прийняття закону буде переведення всіх процедур закупівель в електронну форму. Саме про зміни, які вже відбулись у системі, на які варто очікувати, представники Мінекономіки України знайомлять користувачів в регіонах держави. Ключова ціль, яку переслідують організатори семінару – довести комплекс державних закупівель до максимальної відкритості. Прозорість від початку планування до постачання товару
щоб кожен бажаючий міг побачити пропозиції, які були надані, результати проведення аукціону закупівель. Вся інформація, яка пов'язана з закупівлею, зараз стає відкритою. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні 71-ї річниці визволення України від нацистських загарбників в обласному палаті культури традиційно відбулося засідання клубу фронтових друзів-переможець. Для всіх запрошених було підготовлено концертну програму. Клуб визволителів Миколаєва було створено за ініціативи Героя Радянського Союзу, учасника десанту Костянтина Ольшанського Микити Гребенюка. А до 40-річчя перемоги в 1985 році його було перейменовано в Клуб фронтових друзів-переможці. Усі засідання традиційно відбуваються в обласному палаці культури. Клубу «Победитель» вже 30 років, і ветерани війни, діти війни, офіцери, представники міської спільноти собираются в нашем главном большом зале, чтобы отметить это знаменательное событие, которое, в принципе, принесло на нашу землю в то время мир и покой. До участі в заході були запрошені ветерани війни і праці, учасники антитерористичної операції, воїни-інтернаціоналісти, військовослужбовці Збройних сил України. Міський голова, відкривши 120-те засідання клубу, зі сцени привітав усіх присутніх, висловив вдячність і побажав їм міцного здоров'я і мирного неба. Не старею душою ветерани, ветерани. З нагоди 71-ї річниці визволення України від нацистів Юрій Гранатуров вручив ветеранам, воїнам, інтернаціоналістам і військовослужбовцям почесні відзнаки і подячні листи Миколаївського міського голови. До привітань приєднались також народні депутати і представники обласної влади. Мені сьогодні дуже приємно бути сьогодні вместе з вами і вместе з вами ще раз підтвердити, що ми нічого не забули і нікого не забули. Ми працюємо над соціальною програмою обезпечення воїнів АТО, ветеранів Великої Отечественної війни, тим необхідним, в першу чергу, для того, щоб обезпечити нормальне проживання громадян. Фронтовики зі сцени ділились своїми спогадами, читали авторські вірші. Вони й досі не втрачають оптимізму і бойового духу. І завжди прагнуть бути активними членами суспільства. По завершенню урочистої частини відбувся святковий концерт, який подарував ветеранам і військовослужбовцям гарний настрій і позитивні емоції. Солдат України і свою батьківщину забули. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Офіційна інформація. Служба безпеки України в Миколаївській області нагадує жителям регіону про те, що в управлінні СБУ працює гаряча лінія. За номером 490322 ви маєте змогу повідомляти про прояви терористичного або диверсійного характеру та порушення виборчого законодавства і прав громадян в ході підготовки й проведення місцевих виборів, котрі відбуватимуться 25 жовтня. Окрім номера 490322, про правопорушення можна повідомляти за адресою вулиця Спаська, 40. І поки що продовжуємо. Служба зайнятості Ленінського району організувала екскурсію для громадян, які стоять на обліку у центрі. Цього разу бажаючих взяти участь у заході запросили до Миколаївського професійного ліцею торгівлі та ресторанного сервісу. Подібними екскурсіями Центр зайнятості пропонує громадянам безкоштовно отримати додаткову професійну освіту. Дирекція та викладацький склад Миколаївського професійного ліцею торгівлі та ресторанного сервісу сьогодні мають змогу запропонувати громадянам, котрі тимчасово залишилися без роботи, навчання за такими спеціальностями, як продавець продовольчих та непродовольчих товарів, повар, повар-кондитер, офіціант. Термін навчання – до 6 місяців. В рамках екскурсії викладачі навчального закладу провели для слухачів Центру зайнятості майстер-клас по оригінальному складанню серветок. Екскурсанти із задоволенням спробували свої сили у цій справі. Ми планували, щоб наші люди, які стали к нам в Центр зайнятості на учет, розглядали варіант свого трудоустройства і в цьому направленні. Тому що как бы, ми розуміємо, що йти роботу по какой-то узкой специальности невозможно. Когда ты имеешь несколько видов, разновидностей специальностей, тогда у тебя есть возможность устроиться на работу.
У групах займаються не більше 15 осіб, що дає змогу приділити увагу кожному слухачеві. На базі ліцею є майстерні для практичних занять за усіма спеціальностями. А це змога отримати не тільки теоретичні знання, а й практично застосувати свої вміння. По завершенню навчання професійний ліцей разом із центром зайнятості зобов'язується працевлаштувати усіх слухачів курсів. Слушатели службы занятости, групп от службы занятости, проходят практику на современных предприятиях нашего города. Это все супермаркеты, это рестораны, кафе, столовые. Так что людям надо просто не бояться обращаться в центр занятости и получить такую профессию, которая пользуется спросом. Центр зайнятості Ленінського району вже не вперше проводить подібні заходи для громадян, які перебувають на обліку в установі. Організація співпрацює з багатьма навчальними закладами, а найближчим часом має намір розширити сферу своєї діяльності. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. 60 дітей стали переможцями 5-го конкурсу української патріотичної поезії імені Валерія Бойченка, який відбувся минулого тижня в будинку вчителя. Найкращі читці отримали дипломи та подарунки. Традиційно конкурс проходить у День Святої Покрови. Цього року участь у ньому брали 170 школярів Миколаївщини. Протягом 5 годин діти змагались у виразності патріотичного слова, декламуючи вірші відомих українських поетів. Організатори проводять різноманітні патріотичні конкурси з 1997 року. Конкурс сучасної української патріотичної поезії імені Валерія Бойченка – це в першу чергу пам'ять про цю визначну особистість, цю прекрасну людину, яка була. Ну і повернення до наших місцевих поетів, які патріотично виспівують наш рідний край. Конкурс зібрав багато талановитих виконавців різного віку з Миколаєва і районів області. Компетентному журі не просто було визначити переможців. Дипломантами і переможцями конкурсу стали близько 60 учасників. Їм урочисто було вручено заслужені нагороди і подарунки. Аліса Мелікадемян отримала диплом першого ступеня, ставши переможцею у старшій віковій групі. Я обрала вірш Ліни Васильівни Костенко, тому що мені взагалі вона подобається як авторка. Вона є прикладом патріотизму. Декілька років я приймаю участь в цьому конкурсі, і мені це дуже до вподоби. Мене спалить, у вас немає змоги. Вогонь холодний, він уже погас. І ваші леви лижуть мені ноги, і ваші слуги насміялись з вас. Уперше брав участь в конкурсі патріотичної поезії Ярослав Приходько, який виборов диплом другого ступеня у молодшій групі. Говорить, що сам обирав цей твір, автором якого є Леся Горова. Я вибрав вірш «Забиратись москалі», тому що, на мою думку, він дуже патріотичний і також сучасний. На захист нашого народу тут стане Бог і вся природа, і кров'ю скраплена земля, і не допустить москаля. Організатори конкурсу – Миколаївська обласна організація Народного руху України, Миколаївський фонд «Дітям України» за підтримки обласної організації партії «Батьківщина» не обійшли увагою жодного переможця, відзначивши усіх і вручивши книги українського видавництва. Профінансував подарунки для дітей-переможців конкурсу юрист обласного осередку поліцили Олександр Рижов. На черзі – конкурс патріотичної пісні «Червона калина», який відбудеться 1 грудня. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. На розвиток спорту у Миколаївщини з обласного бюджету було виділено 2 мільйони гривень. Частину цих коштів вже витратили. Придбали спортивний катер для яхтсменів. Для належної підготовки яхтсменів придбано спортивне обладнання на загальну суму більше, ніж 275 тисяч гривень. Надувні човни, причепи для човнів, мотор та складові частини яхти, рангоут та вітрила. Виробник самого човна – це наші вітчизняні Україна, а мотор – це японський, сучасний, і він якраз є економним і в той же час дуже надійним. Заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська передала спортивне обладнання дітям та побажала перемоги у наступаючому Олімпійському році. Тих, хто в перспективі поїде на Олімпійські ігри, дуже багато. Перспективних призерів Олімпійської ігри також дуже багато. Тому було прийнято рішення про виділення додаткових коштів на придбання спортивного інвентарю, які кошти були розподілені між всіма перспективними видами спорту.
Подібного катеру яхтсмени не мали, тому були деякі труднощі у слідкуванні за спортсменами на воді. Техніки як такової, щоб тренер мог слідити на воді і міри безпеки, прежде всього, такого не було. Вот, було дуже тяжело. Дуже тяжело було тренеру працювати на воді. Дуже тяжело було. Вот, в першу чергу купили бінокль, хоч щоб він бачив. Вот, а то, як великі соревновання, так наші тренера просяться кому-то в катер. Чтобы взяли, потому что нету своего. Вот. Сейчас, слава Богу, появился хороший катер. За часи незалежної України три наші спортсмени приймали участь в олімпіадах. Зараз до складу збірної команди України входять 11 миколаївських спортсменів. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартували обласні змагання з кінного спорту. Турнір приурочили закриттю сезону та 55-річчю Південь-Конне-центру. Серед учасників як юні спортсмени, так і досвідчені вершники. 13-річна Юлія Слуцька, незважаючи на свій юний вік, вже титулована спортсменка. Має призові місця у різноманітних змаганнях. Дівчинка почала займатися кінним спортом 4 роки тому. Про свій вибір не жалкує. Мені подобаються тварини. Я дуже їх люблю, і мені подобалось, я спробувала, і я буду далі займатися. Мій друг, він дуже хороший, він у мене вже 2 роки, я йому дуже горжусь, що він у мене є. Він мені допомагає во всьому. До Миколаєва на триденні змагання з'їхалися представники південних областей. Понад 30 учасників показуватимуть свою майстерність у 2 напрямках – виїздка та конкур. Желание очень большое, очень много детей, очень многие хотят, любят лошадок, поэтому дети очень хотят заниматься конным спортом. Попри финансовые трудности, Миколаївська кінна школа існує. Тренери ділятся своим досвідом с юными спортсменами. Кажуть, потенціал є, потрібна підтримка влади. Для того, щоб відродити ті традиції, які мала ця школа, цей коні-центр, ці вихованці цієї школи, необхідно вкладати великі кошти для відновлення самої бази, для відновлення поголів'я коней, для матеріально-технічного забезпечення. У неділю змагання з кінного спорту завершаться, тоді й назвуть імена переможців. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Авдіївка відзначила свято села. Завдяки спільним зусиллям місцевої влади та жителів свято відбулося на високому рівні. День села виявився щедрим на гостей та найприємнішою несподіванкою став концерт столичної зірки. Не так часто в наш час селян тішать своєю майстерністю народні артисти України. Їх частіше можна зустріти на телевізійних екранах, але врадіївцям поталанило. До них завітав зі своїми авторськими піснями Степан Гіга. Його позитивний заряд енергії дав людям віру у любов та надію на краще життя, на відродження економічної могутності України. Степан Гіга народився на Закарпатті і з музикою пов'язав своє життя зі школи. Ще з 7 класу і до самого закінчення музучилища Степан Гіга був учасником ансамблю «Зелені Карпати». Згодом став керівником цього колективу. На 2 курсі філармонії стає солістом надзвичайно популярної того часу синтез-групи «Стожари». Одночасно працює солістом оперної студії Київської консерваторії, якою керував народний артист Радянського Союзу Дмитро Гнатюк. До речі, саме альбом «Вулиця Наталі» став для Степана доленосним. У 2002 році тиражі продажу сягнули 1 мільйон позначки. І як результат, Степан Гіга першим в незалежній Україні отримав золотий диск. І на завершення випуску – колискова для слоненяти. В мережі інтернет швидко набирає популярності відео, на якому маленьке слоненя засипає на колінах у молодої жінки. Одне слонення. Двоє слоненят. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 слоненят. Лише 9. 10. Ура! 10 слоненят! Тепер я засну.
Виявляється, слонів теж можна приручити. Треба лише знайти до них правильний підхід. Ця дівчина знає, як підкурити одного з них. Треба лише ніжно погладжувати голову тварини, а також тихенько наспівувати заспокійливу мелодію. І тоді слон опиниться біля ваших ніг, причому у прямому сенсі. Слонення з Таїланду на прізвисько Діді, як і будь-який малюк, потребує ніжності і турботи. Саме тому засинає виключно на руках своєї доглядачки. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація на цю годину, тож я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Гарного вам завершення дня, на все добре!